А на моєму уявному годиннику час нового палеонтологічного відео спеціально для середини тижня, щоб ви не втрачали зв'язок із природничими науками. З вами канал Довкола Ботаніка, який майже ніхто не дивиться, але тут все одно цікаво та розумно. А пам'ятаєте ці прекрасні моря в епоху із середини Кембрію до початку карбону? Води тоді просто кишіли малими колоніальними істотами граптолітами. Вони зникли, але лишили по собі стильні графіті, які здавна приваблювали до себе дослідників. Ось такі. Своїй сучасній назві граптоліти завдячують Карлу Лінею, який і назвав їх буквально написами на камені. Він вважав їх скоріше малюнками на поверхні мінералів, які схожі на викопні рештки, ніж справжніми фосиліями. Серед того, що шведський натураліст називав граптолітами, були не лише тварини, а подекуди й відбитки рослин. Спочатку граптолітів відносили до кишково порожнинних, але ретельні дослідження за допомогою електронного мікроскопа у 70-х роках минулого століття дозволили запідозрити спорідненість цих тварин із групою живих істот перистозяберні або ж птеробранхія з типу напівхордові. Тобто ми з цими крихітками не такі вже й далекі родичі. Все залежить від масштабів спостереження. Ми належимо до групи хордові, а це група напівхордові. Кожну колонію граптолітів засновувала маленька напівпрозора личинка. Вона перетворювалась на малорухомий організм. Його називають початковий зооїд. З нього розвивалися похідні зооїди, які сполучалися в мережу особливими з'єднаннями, які називають столонами. Самі ж зооїди сиділи в затишних трубках, які називають теками чи тубаріями. Їх утворювали зовнішні секреторні залози зооїдів. Поки не вдалося з'ясувати, який же будівельний матеріал використовували граптоліти для своїх споруд. Але, скоріш за все, це був або хітин, або колаген. Колонії граптолітів траплялися повсюдно у морях та океанах нашої планети, аж до глобального похолодання Вордовику. Цей льодовиковий період запустив масове вимирання живих організмів, у списку жертв якого значиться і більшість представників граптолітів. Вижив лише один рід, який за 2 мільйони років запустив чергову фазу розквіту цих колоніальних тварин. Про те, як періоди масового розквіту змінювали періоди масового вимирання і навпаки, і далі по колу, я говорю у лекції вимирання видів, яка є в кількох версіях на нашому каналі. Так знайдіть їх за посиланнями. Ну що ж, всім доброго дня і радий вас вітати в природничому музеї. Мене звати Олексій. і Я прочитаю вам лекцію помирання видів на моєму явному годиннику рівно 11.00. і пропоную без зайвих слів починати. Бо поговорити треба сьогодні багато про що, як на мене. Той граптоліт, який я демонструю вам у відео, це дідімографус Мурчесоні, який був знайдений у південно-західному Уельсі 460 мільйонів років тому. Якщо ви були знайомі з граптолітами до нашого відео, вкажіть про це в коментарях. Якщо дізнались про них вперше, теж вкажіть про це в коментарях. А якщо не знаєте, що написати в коментарях, напишіть «Український Ютуб Живи. Не забувайте про Полекси або великі пальці на латині. Не забувайте про компліментарні та й будь-які коментарі. Не забудьте поширити це відео до найближчого до вас Кембрійського моря. Дякую, що були з нами. Зустрінемось зовсім скоро. blastoids from belgium it's hard to imagine they once were alive a bunch of sea lilies now calcified skeletons frozen in time well they are so ancient that 10000 years is a minute in time